самого початку, коли ми починали працювати, то потреби військових були від продуктів харчування, кінчаючи засобами особистої гігієни. Пройшов певний період, той етап ми вважали, що він закритий у нас, пішли вже більш такі дорогі речі, що наші військові мали потреби. Ну, але, як ви знаєте, після виходу з Дебальцева наші військові практично вийшли з нічим. Все, що там було, то все вони залишили. Прибори нічного бачення, рації, то все залишилося там. Бо поспіху люди думали не про ті речі, думали, як звідти вибратися живим. Тож зараз, до чого я веду, що ми повертаємося до першого етапу. Кожного є сусід, є чоловік, є дружина, є син, батько, які тепер знаходяться в АТО і вони відстоюють честь. Але без вашої допомоги ми фактично зробити нічого не зможемо, тому що якщо солдат в армії роздітий, немає чим воювати, немає засобів для того, щоб вести війну або вести оборону країни, він фактично є пустишкою і нічого не зможе зробити. З наступною волною мобілізації до мене прийшло 20 чоловік мобілізованих. До того всі були місцеві, відслужили, пішли по домам, тобто не було ніяких, так скажемо, великих проблем щодо їхнього по військовому тилового забезпечення. З приходом цих людей, які потенційно теж являються після відповідної підготовки, теж підуть в зону АТО, значить, в мене стали проблемні питання щодо їх елементарних речей. Нормально положити спати, покормити і помити. Тому я звернувся до керівництва району, щоб надали допомогу нашому підрозділу в цьому питанні. Будьте дуже уважні. Коли бачите якийсь рахунок, хтось просить якусь допомогу, перевіряйте. Є у нас такий Блажен, сержант, по-моєму, да? Блажен Степан. Ми бачимо, що по всій Україні розповсюджується інформація, що йому дуже потрібна допомога, що він поранений, там готують його до операції, а він їздить на біциклях у військову частину. Ну, да, є, у нього було поранення, в нього ще осколок дотепер у ньому, але не настільки все важко, як там розписано в цих всіх статтях. Просто будьте уважні.